Доброго раночку, любі телеглядачі. Наш ранковий прямий ефір триває. До нас вже завітали гості. Хочу сказати, що 24 листопада у місті Черкаси відбудеться фестиваль різних бойових видів мистецтв. І саме про цю спортивну подію нам і розкажуть. А хто, я хочу вам представити. Аза Шульга – це голова Черкаської обласної федерації різних видів бойових мистецтв імені Віктора Синьобрюхова. А також до нас завітав Олександр Проценко, керівник Черкаського осередку Міжнародної федерації бойового гопака. І Олександр Решетняк – це директор школи традиційного карате Орінава. Окінава. Дякую, що допомогли мені. Доброго ранку. Доброго ранку. Пані Азо, ми знаємо, що цей фестиваль відбувається, він вже став щорічним. Так? Чим цікавим цього року будете дивувати? Фестиваль бойових искусств имени Виктора Синьобрюхова, конечно, вот как бы набирает оборот, да, и мы видим, что мы все больше становимся все дружнее, все сплоченнее, вот, и, наверное, я являюсь больше, наверное, как проводником той положительной энергии, которую передал мне отец, и вот мы собираемся провести все вместе такой вот праздник для всех нас. Естественно, на открытии будут выступать разные виды боевых искусств, это показательное выступление. Также под этим социальным названием проходят соревнования разных видов боевых искусств. То есть каждая организация может провести свои соревнования. Вот. В этом году будут представлены соревнования с традиционного карате Окинава. Вот. Также будет вот, казацкий гопак представленный. Много интересных организаций, которые будут выступать. Капоэра, кендо, айкидо, карате, хортинг, казацкий гопак, как я уже говорила. Ну, то есть очень много интересных организаций, федераций, которые будут представлены. Вот, я думаю, приходите, увидите все своими глазами. И, конечно, мы каждый год стараемся что-то добавлять новое, интересное. В этом году мы видим, что, поскольку это, скорее всего, праздник, что рядышком будут работать также аниматоры, детки, которые отсоревновались, они могут подойти, поучаствовать в каких-то конкурсах, поиграться с анимацией. Ну, вот так вот. Приходите. Олександр, скажіть, будь ласка, чи вперше виберете участь саме у такому фестивалі? Це вже другий рік, вірніше, другий раз ми приймаємо участь. Перший ми проводили фестиваль, це була весна. І саме фестиваль був представлений як показові виступи різних видів шкіл, які у нас в Черкасах популяризуються. Тому ми з задоволенням прийняли участь уже в продовженні цієї традиції. І теж ми здивуємося деякими цікавими моментами. Цікаво, що розкриваєте на таємниці. Ексклюзивно. Ексклюзивно, так буде. Перше, це будуть проведені козацькі забави в рамках фестивалю за напрямками боротьба навхрест, це перетягування линви і також лава на лаву. Тобто це будуть такі традиційні козацькі змагання, які проводилися вже дуже давно і які стали основою культури нашої України, наших бойових мистецтв. Пане Олександре, у нас просто два Олександри, тому я звертаюся до вас. Скажіть, будь ласка, ви вперше берете участь, чим будете дивувати на фестивалі? Ні, ми беремо участь в подібному фестивалі вдруге. Співпрацюємо разом ми вже довгенько, багато і плідно. Дуже з великим задоволенням нам подобається цей підхід, нам подобається дуже цікава платформа, де кожен вид бойових мистецтв може показати свою красу. Це не вимушено, це прекрасно. Там не стільки стоїть змагальний аспект, скільки це, кожен виходить, показує свою душу, свої сильні сторони. Але також є і змога показати наші змагальні розділи. І, наприклад, наша федерація традиційне карате, наша школа розробила спеціально таку програму, положення нове, яке буде узгоджуватися. Далі ми будемо напрацьовувати, щоб все узгоджувалося в нашій національній федерації спеціально під цей фестиваль. Дуже цікаві командні розділи. І ми там будемо потроху робити унікальність, якби працювати над унікальністю цієї події у нас в Черкасах, запрошувати якомога більше команд з різних регіонів України, можливо, не тільки з України. І думаю, що далі це дасть свої плоди, якщо будемо в цьому напрямку рухатися, буде все прекрасно. Так само хочу сказати, що ми плануємо взяти участь у козацьких забавах. Нашим діткам це буде дуже цікаво, хоч ми і не спеціалісти там в техніці або в чомусь, але ми залюбки спробуємо себе в цьому форматі.
Прекрасно. Ну, я так розумію, от ви вже говорите так, що набуває не лише там на область, але й на всю Україну. А з яких саме регіонів приїздять до Черкас? Приезжают всегда, поддерживают с города Киева к нам, приезжают также вот с Одессы, Днепропетровск, команда те, которые вот, и Кировоград, вот, которые вот приезжают. Ну, то есть, вот по чуть-чуть, вот, скажем так, вот, очень дружно, слаженно проходит вот этот фестиваль, да, таком, на позитивной такой нотке, и, естественно, мы стремимся каждый раз вот что-то добавлять интересное, новое. У нас проходит собрание, то есть мы как бы смотрим, что лучше добавить, что убавить, советуем, в общем-то, друг другу вот какие-то вот моменты, пункты. Вот. Поэтому вот в таком вот формате, мало того, что хочу сказать, что в этом году мы уже намерены провести еще также новый проект наш, это новогодний утренник боевых искусств. Хотим его провести в Кулика 23 декабря. Очень такой вот легкий, отдыхающий формат, легкие показательные выступления, подарки, анимация, в общем-то, конкурсы. Ведь это Новый год вскоре, а поскольку у нас город Черкасы настолько дружный, да, вот, настолько сплоченный, мы, украинцы, настолько вот искренне, да, открыты друг другу, готовы поддерживать, почему бы не провести такое интересное мероприятие вместе. Так, ну і що стосується фестивалю 24 листопада, скажіть, як, за якими критеріями взагалі будуть оцінюватися учасники? Ну, во-первых, участники, те, которые проходят на открытии показательное выступление, это идет как концертная программа. То есть каждая федерация делает презентацию свою, то есть что включает школа, какие основные элементы. Вот, и нету оценивать там за медальку, там, за какие-то вот критерии и так далее. То есть каждая организация задача презентовать, показать школу, что она себя представляет, и родители, которые придут, посмотрят, то есть они могут выбрать то направление, которое им больше нравится. Да, вот, вот есть такая школа там ушу, это школа тэквондо, это школа такая-то, вот чем они отличаются. Для многих этот аспект непонятен, вот, поэтому можно прийти посмотреть, мало того, что также вот соревновательный аспект, где уже, да, тут, конечно, тут проходит соревнование, вот ковер по хортингу также будет представлен с национального вида спорта, то есть разделы будут представлены двубий, показовый выступ, где вот тут, вот, да, тут будет проходить оценивание, представители этих федераций будут участвовать в этих соревнованиях, ну и, конечно же, ребята, думаю, расскажут более детально про свои соревнования. Пане Олександре, от, наприклад, обмінюєтеся досвідом із, на таких фестивалях з колегами чи ні? Звісно, ми обмінюємося і досвідом, бо ну, кожного у нас свої плани на рік, свої календарні плани. Ми працюємо паралельно, але на таких платформах, я ж про що і кажу, цінність цієї платформи, ми можемо прийти на зборах, на наших внутрішніх, на публічних виступах, на таких фестивалях. Ми можемо обмінятися досвідом, почерпнути щось прекрасне і сильне у один у одного. Так само можемо обмінятися нашою енергією, енергетикою. Ми можемо надихати один одного для того, щоб продовжувати наступний рік ще плодотворніше працювати. Звісно, це дуже корисно, дуже ми залюбки в цьому беремо участь. Ну чи буває таке, що на показових виступах, після показових виступів до вас підходять і питають, а розкажіть детальніше, а можна до вас це прийти? Майже кожен раз, ага. Майже кожен раз. Звісно, це, ну, я навіть не знаю, приходять люди подивитися показові виступи, це дуже масштабно, дуже динамічно, дуже красочно. Звісно, кожен хоче, ну, видно, що там у нас, ну, прекрасна енергетика, і кожні батьки, там, мама, папа, вони хочуть привести дитину в цю спільноту, показати, обирають собі, приходять до нас, приходять до інших. Це як зазвичай. Олександра, ми от бачимо лише кількох представників, так, оскільки я розумію, що це різні види бойових мистецтв, то ще не всі завітали. Ось чи можете ви згадати про колег, які сьогодні не прийшли до нас у студії, але будуть представляти саме свій вид спорту? Так, буде, ну, буде школа і капоєри, буде школа, а за мені даже... кендо. Айкідо ще буде. Ну, тобто, всі школи бойових мистецтв, от унікальність цього фестивалю є тим, що
дружність, сплоченість наших жителів міста Черкас. Ми не розрізняємо одні бойові мистецтва, інші. Ми всі разом збираємось на цей фестиваль і ділимося досвідом роботи з дітьми, проведення змагань, проведення тренувань. Тобто це йде такий у нас дуже тісна спільна робота, яка допомагає нам у розвитку нашого міста. І тим паче, що фестиваль з кожним роком ми підносимо на новий рівень. І може він і буде там і міжнародним, і ще ж, але і більш масштабнішим, який, ну, як планується це зробити. Тому ті організації, ті школи бойових мистецтв, які приймають участь, залюбки, ну, приймають участь у цих змаганнях, і ми, ну, дуже раді. Саме цікаве цих буде в цих змагань, те, що ми проведемо козацькі забави. Коли... Олександре, ви знаєте, вже, на жаль, час вичерпано. Ми дякуємо вам за те, що ви завітали. Прямий ефір, на жаль, не так багато часу не поговорити. Буде дуже цікаво, приходьте. Так, спасибо вам велике за те, що завітали до нас на гостини.